Королева ДНР не розуміє, чому ви докопались. Если people хавает, значит я делаю все нормально. Наші агенти знайшли місце, звідки беруться ЛНРівські блогери. Донбасс Медиацентр – это место, где рождаются блогеры. Та нові, неочікувані способи заробити на СВО. Мне 17 лет, и этот военный мне написал. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Знайомтеся, це Дубак. Живий холодильник на двох ногах. Дубак одним дотиком може перетворити ваш гарячий шоколад на крижаний десерт. І це не тому, що він злий. Просто в нього руки трохи крижані. А, це тут він знімає свої сторіс. Ух, як добре, що я постійно заливаю пульс дизель Арктика на око. І не боюся раптових морозів. В будь-яку погоду завівся і поїхав по справах. Що? Що це за пульс дизель Арктика? Ну, пульс дизель Арктика, який не замерзає навіть в найсильніші морози. Стоп, а хто тут? Ой, як спекотно! А ще, заправляючи пальне пульс на око, ви не лише турбуєтесь про своє авто, а й допомагаєте озброїти наших десантників пульстронами, комплексами для виявлення і знищення ворога. Око за око. А у нас Королева Андріївська, 19,1 тисяч читачів. Аліна Андріївська, блогер. Раптом хтось не знає, це, королева ДНР. Людина, яка керує цим королівством і, саме вона вирішує, що буде там далі відбуватись в медійному плані. Слушайте, а почему у вас так, я не могу понять, триггерит реклама ручек? Для тих, хто не бачив зараз швиденько. Оп! В магазине Круглячок поступление очень редких экземпляров ручка Берлинга. Абсолютно нормально на это реагирую. И что? В тому, що в неї такі величезні губи, є і свої плюси. В неї, якщо зараз у зимовий період, десь, може, на протязі десь постоїть, якось дуже легко буде вдягнена, і в неї заб'ється носик, то вона не буде задихати, знаєте, вона просто буде втягувати повітря і далі через ротик. И что? И что? Я не знаю, кто такой Дурнев, и мне не надо привет от людей передавать, которых я не знаю. Звісно, що вона не знає, хто такий Дурнів. Ну и что? Я не пойму. Вы так говорите, какой-то самотык рекламировала. Самотик! Я зі школи не чув, з 94-го року. Це одночасно було напис в роздягальні «Здесь був маркер Вася» і слово «самотик». Ну, ручка. И что, вы ручек никогда не видели? Или вы писать не умеете? Та, так! Ми вже дуже давно не бачили цих ручок. Реально, де використовуються ручки? Не знаю, в податковій службі десь ти приходиш, щось треба написати, мабуть. Не знаю, в школі. И что? А люди рекламируют елки, вам, вы нормально? А кто прокладки рекламирует? И что? Інтересно, жрать удобно. Що за мутація? В мене така ж сама фігня, тільки на дупі. Розочка, знаєте, така трояндочка виходить з отвору. Я не понимаю, чего вам эта ручка поперек горла стала? Мне эта ручка, благодаря мне, сделала меня популярной. Набрала 150 тысяч просмотров. Не тільки 150 тисяч, а ще й мільйон переглядів в нашій програмі. Ця ручка набрала. Посмотри, Дурнєва. Это моя жизнь, просмотры.
Если вы мне подскажете какую-то идею, которая еще наберет 150 тысяч, я прямо сейчас вам видео сниму. Декілька ідей, поїхали. Кришезносний маргарин, рама. Тільки береш оцей ножичок і так проводиш, щоб воно так закручувалося. Незабутній копіювальний папір. Розкішне йо-йо. Та цигарки Магна. Блін, куди вони поділись? Вы ходите там, усираетесь, укакиваетесь, чтобы у вас 1000 просмотров набрало. А я снимаю ручку Берлинга просто. Берлінга! Ні, ми усираємося дуже сильно, щоб хоча б якась 1000 була. Шановні, бачите, вже навіть з ДНР помітили, як ми усираємось, тому прямо зараз поставили нам по закусенцю догори, бо це дозволяє Ютубу зрозуміти, що це відео треба поширювати, щоб воно набирало більше переглядів. І більше людей знало, як усирається королева ДНР. Рекламують. Вона навіть не розуміє, в чому причина. Типу, що економіка на такому низькому рівні знаходиться, що вона рекламує ручки. Ручку одну. Продается нафиг вся ручка, понимаете? И помимо этого 150 тысяч просмотров. А вона що, мекнула? Я не розумію, що вона завела за цю ручку. Давай на слабу. Давай ты наберешь столько. Давай я сейчас пиши еще, я зайду к тебе на страницу, посмотрю, сколько у тебя просмотров. Кутя просмотрів. А вона дебілка. Да какая разница, дефицит это или не дефицит? Это помогло продать. Какая разница? Если people хавает... Просто уявіть оцей магазин, зараз ми вам показували, нагадували, як це виглядає. От уявіть, цієї ручки є якась ціна. Скільки може коштувати ручка? Ну, давайте подивимось. Берлінго. 30 гривень. Ну, от 30 гривень, наприклад, коштує ручка. Припустимо, що магазин заробляє з кожної ручки, 15 гривень з продажу. З цих 15 гривень треба там заплатити за оренду, електроенергію, зарплатню, заплатити цій блогерші. От скільки, якщо вони продадуть 1000 ручок, що мало вирогідно, це буде 15 тисяч гривень. З цих 15 тисяч гривень ці витрати, плюс, я не знаю, 100 баксів може отримається королева ДНР в кращому випадку. Питання не в тому, що ти рекламуєш ручки. Насправді рекламувати там ручки, олівці значно краще, ніж рекламувати казино. Але просто це маркер стану економіки. Ручка – це маркер. Белок – это желток. В цьому випадку, так. Ну добре, я не знаю, вони ж не можуть продати там 10 тисяч цих ручок. Ну точно ні. 1000 ручок, якщо вони там продали, вона каже, 150 тисяч переглядів у неї, да? Ну це 150 тисяч переглядів навряд чи тільки з ДНР. Там з ДНР, 10% в кращому випадку, це 15 тисяч. Якщо там 1% цих 15 тисяч людей пішли б саме в цей магазин, купили там цю ручку, це 150 продажів. Хай кожен купив 3 ручки. 450 ручок помножити на 15 гривень. Біля 7 тисяч гривень, 7-200, щось таке. Заробив магазин. Не заробив навіть. 7200. Ви уявили. Оце бізнес по-ДНРівськи. Оце треба було створити незалежну власну країну, яку більше ніхто не пригнічує, щоб торгувати там аж на 150 баксів, залучаючи своїх королев. Значит, я делаю все нормально. Значит, я делаю это профессионально. Я могу, показать тебе бумажку и сказать, что вот подотрешься, задница будет золотая. А це цікаво. Піздець вона в себе повірила. Це Волк з Уолл-стріт. А вона зараз скаже. Це Волк з вулиці Артема. И я продам эту бумажку, понимаешь? Посмотри фильм «Волк с Уолл-стрит». Посмотри фільм. Вона точно, він же ж там в кінці сказав, продай мені цю ручку. Продай мне эту ручку. Я ее продала, я задачу выполнила, понимаешь? Вот и все. Мені здається, єдине, що об'єднує королеву ДНР і Волка з Уолл-стріт, це коли він з тачки вивалився на дорогу. Тільки той був під якимись речовинами, а ця під підробленим коньяком. И выполнила ее офигенно. Та що ти завелась? Продала ти 100 ручок, супер!
А ще смішно, що вона реально дослівно розуміє цю ситуацію з волком з Уолл-стріт і ручкою. Аліна її звуть. Аліна, вони не торгували там ручками. Ручка – це просто як привід поговорити. Це не якась була компанія Dunder Mifflin, яка бумагою торгувала, чи, блядь, канцтоварами. Ні, жодних канцтоварів. Ніхто не заробляє великі гроші на канцтоварах. Це просто один з прикладів, як поговорити про торгівлю. Ось і все. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Не здивований не на секунду. Васильєв 1993. 325 тисяч читачів. Євгеній Васильєв, блогер. Мне 31 год. О, змінив. А, да, подорослый. Родная, короче, что, многие спрашивают, типа, как добиться успеха, Саме у нього. как добиться успеха, там, то да сё. То да сё. Как добиться успеха, то да сё. Открою вам секретик, сейчас покажу. Короче, смотрите, под ноутбуком лежит, вот. Кто знает, что это? Ти коли по телефону розмовляєш, отак. Кто знает, что это? А я скажу, это руна Феху. Руни. Это руна благополучия и богатства. А руна твердої букви Г. Не серед них. Давньоскандинавська, давньоанглійська. Якщо ви там за такий руський мір, чому ви берете давньоскандинавські руни? Родная, короче, ибо появилась какая-то хуйня на голове. Не треба було в бродячих собак під хвостом нюхати. Мама и Вера говорят, что, скорее всего, типа, это лайк, но Леп? Лінія електропередач? Може, треба ще одну руну намалювати? Прям на... ну, как бы не болит, но болит только вот Вера, когда меня подстригала, типа, она ногтем немного поддела. Ну це ж коли до тебе звертаються, як стати успішним, благополучним і багатим, тебе дружина машинкою підстригає просто в цей момент і ногтем тебе шкарябає. Це якраз перед тим, як виступити на тему, як стати благополучним. Там шкурку эту содрала, Да йоб, Діма! и больно сейчас. Вот, так не болело, в принципе, ничего. Ну, я когда покупался, поняли, Я покупався. Я коли покупався. Цікаво, чи він миється оцим шампунем кря-кря, щоб не пекли очі. Покупався сам уже. я когда покупался, поняли, голову распарил, полотенцем начинаю вытирать, и на полотенце какая-то часть остается. Діма, ну на що ми це дивимось? Він злазить, він зараз зітреться рушником. Конечно, хуй знает, что это. Завтра пойду в больницу и буду выяснять. Я знаєте, що це? Я думаю, якщо лікар захоче зробити йому уколи, щоб він не хвилювався, не боявся, йому дружина його дасть золоте кільце, і він буде так: моя прелесть. Бля, родной, болит? Це він? Він якийсь інший, запухший, він якийсь монголовидний. Він зараз схожий, знаєш, на всі жінки-алкоголічки виглядають приблизно однаково. Я не знаю чому. От зверніть увагу, ось підбірка фоток. Щось на генетичному, фізичному не розумію. Напишіть, до речі, в коментарях, хто шарить, чому так. Це мене завжди дивувало з тих пір, як я це помітив. І він раптом з 31-річної дитини перетворюється на жінку-алкоголика. Именно сам зуб, ну, зуб дырка, поняли? А, в нього зуб болить, зубик болить. Вот здесь вот, ну, оно нормально. Ну, как онемевшее, поняли? Сука, больно. Блін, ну це пороблено прям. Може, треба ще якусь руну пошукати. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Так, монітор Dell, 4К, 120 Гц, Type-C, наче живі кольори, зручний для підключення зовнішніх пристроїв та глибокий чорний. Так, 22 розмір, витримали київські дороги, стан дисків. Причудовий. Дім, а ми ж цю камеру на каталог знайшли. Ну, звісно. Добре. Зараз залишу відгук. Камера знімає найкращий YouTube шоу. Так, ну начебто все. Шановні, на є-каталог проходить суперакція, де можна виграти техніки на суму 40 тисяч гривень.
Все, що вам потрібно, це бути зареєстрованим на сайті Є-каталог та до 25 грудня залишити на сервісі розгорнутий відгук на будь-що, чим ви вже користуєтесь. Не смайлік, а справжній чесний відгук. Додати фото та створити публічний вішліст своїх побажань на суму до 40 тисяч гривень. Можете обрати те, що давно собі хотіли. Я додав собі чайник, тостер і кавоварку. Бо дуже давно хотів. Далі копіюєте посилання на свій відгук в Google форму за посиланням під цим відео. І все. Залишається тільки чекати розіграшу та сподіватись на удачу. Нагадую, Є-каталог – це український сервіс порівняння цін з різних інтернет-магазинів, який більше 20 років допомагає знайти, де дешевше та краще. Детальні умови розіграшу залишаю вам тут. Теж під відео. Ну і готуйтесь до свят, шановні! Шанс щось виграти – це класно та приємно. Але коли ти дорослий, подарунки самі себе не куплять. Кирил Сіріус! 8272 читачів. Кирил Сіріус. Мы в Мариуполе и прямо сейчас Ах ти гніда, чорт. приглашенная модель приехала из Ростова и продемонстрирует нам шикарную куртку-барку, теплую внутри и красивую снаружи, с мехом. Корона на ней сияет. Вони там на цих коронах тепер всі. Магазин находится на нижних рядах, это центральный рынок. А, це на нижніх рядах. А людей, а магазинів. Цена такой куртки 7,5 тысяч рублей. Це скільки ж, $70? Но те эмоции, те улыбки, которые подарит царица, это просто невероятно. Да, магазин называется «Царица». Я не зрозумів, а що вона з Ростова аж їхала, щоб показати цю куртку? Корейська парка. Корейська? З Північної Кореї? Так. З Північної Кореї речі везуть? Магазин называется «Царица» и ждет каждую принцессу, каждую королеву, которая ценит качество, комфорт, ну и, конечно же, великолепие стиля. Мені складно коментувати взагалі всю цю історію. Мені просто хочеться, щоб ці люди, вони заживо згнили отак. Просто хочеться накласти на них прокляття, щоб з ними щось сталося. І при цьому це не було миттєво, щоб вони мучились від того. Ходять по моєму Маріуполю. Донбасс Медиацентр – это место, где рождаются блогеры. Що ти смієшся? Я звідти. Это кузница кадров, которые когда-нибудь сменят меня, Женю, конечно же, Пашу. Вони в під'їзді десь просто сидять. Если вы считаете себя хотя бы чуть-чуть стрессоустойчивым, если вы хотите покорять вершины социальных сетей и рассказывать о нашем прекрасном Донбассе, то место лучше, где вас научат всем урокам монтажа, ведению блога. Ні, я думаю, що Донбас Медіа-центр – це дуже потужно. Головне, щоб воду дали. А щоб можна було хоча б стаканчик води випити між цими найціннішими уроками з монтажу. Аля from LPR 3121 читач. Аля из ЛНР блогер, обзоры, Луганск, СММ, ведение аккаунтов. Расскажу правду о заведениях Луганска. О, здається, я знаю її. День з блогером ЛНР. Привет, хочешь провести день с блогером ЛНР? Це що, вона до ГУР звертається? Тогда пойдем со мной. Едем на маршрутке, потому что все блогеры бездельники не хотят работать, поэтому они заработали на такси. Такая грустная ситуация обзорщика заведений. В центре нигде не выпить кофе, потому что на все я уже сделала обзор и все обосрала. Тут я помогаю снимать видосик для своей подружки-коллеги-бездельницы, которая наберет 3 подписчика, потому что мы никому не нужны. Тут мы пришли на завод, на лекцию в Донбасс Медиа-центре. Нас научили писать сценарии. Перестань плакать і вспомни види контента. Так, трошки цей з Донбасс Медіа-центра. Поїхали. Інформаційний – це новостюшки, типу як «Упс». А що трапилось? Розвлекательний – це меми і приколи. Це типу як Турнів дивиться сторіс. Пользовательський – отзиви, ответи. Вовлекающий – конкурси і призиви. Полезний – совети, обучалки, курси. О, це котик хоче знати. О, котик хоче знати. Нас научили писать сценарии. Ну, не за станком стоять тоже пойдет. Сидите, вы что делаете?
Поэтому это интерпассив. Снялась в ролике для ДМЦ и пошла домой. Ну, загалом слово сумно навіть не підходить. Це, ну, типу, не те, що сумно, це сумно в кубі. Все це закінчується зазвичай тим, що вони просто переїжджають в якесь велике російське місто і там перетворюються на, типу, російських блогерів. Сам Луганськ і Донецьк, в ньому залишаються крінж-персонажі, типу, як Кирил Сіріус і Королева і цей Горлом. Тому що фактично оце все новостюшки, конкурси, корисний контент неможливо створити на тлі Луганської Народної Республіки. Ну там, ну які там новостюшки, ну який там вовлікаючий контент, який, якщо вона навіть каже, що нема вже де випити кави, бо там 3 заклади, і вона вже в 3 була, і всюди було несмачно, і вона про це сказала. Тому немає жодних якихось перспектив у всієї цієї школи і у всіх цих блогерів, і воно якось відчувається ще на суперранньому етапі. Ще ти тільки читаєш, які є розділи, напрямки, типи блогів, і вже от сидячи на цьому мішку, на цій підлозі, вже зрозуміло, що якщо навіть в крані води нема, ну який блог може бути? Что следующее по списку? Мандарины. Пакетиков нет. А, понятно, в другом отделе. Це вони вовлікаючий контент зняли. Почекаю, а вона тут різних персонажів грає, чи Что следующее по списку? Мандарины. мандарини, так? Пакетиков нет. Ага. А, понятно, в другом отделе. Боже, сколько здесь кнопок, что вообще тут сжать? Может, я попрошу кого-то мне помочь? Понятно. Зайду в овощную лавку. Ну, поки не розібрались люди, що там стільки кнопок, там на кожного товару свій номер. Просто треба натиснути на номер товару, і ваги роздрукують тобі цю наліпку. Я правильно розумію? А у нас? Санжлена, Єлена Санжаровська, 1,8 мільйонів читачів. 61-0 мою пользу. Тренирую 33 года. 58 фитнес-туров. 119 онлайн-марафонов. Сексолог, просто автор, трекер привычек. Я честно признаюсь, пока взбиралась на вершины и путешествовала по Лондону, не очень следила за политической жизнью, да, предпочитала медитацию слушать. Но это как-то мне больше, скажем так, соответствовало моему настроению. Ну, тут ознакомилась с последними новостями из нашей замечательной Думы. І некоторі моменти. Це коли отак пляшка стоїть, і ти жопою отак крутишся. Ти знаєш, що все одно сядеш, типу, на неї. Але, типу, намагаєшся якомога довше хоча б ще одне коло протриматись. Меня немного шокировали. Ну, например, налог на однодетность. Да? Налог на бездетность, невзирая на ваши проблемы. Можете вы зачать или не можете, ну, это типа ваши проблемы. Ну и так далее и тому подобное. Запрет child-free. Пропаганда. Дети это огромное счастье. Вот, ну, сейчас я говорю без какого-либо юмора, да? Це не та, що свого чоловіка вбила? Дети самое-самое большое счастье, которое может быть в жизни человека. Но и еще там в Думе идут какие-то разборки, ну, по поводу развода с беременной женой, типа, а если жена изменила беременна от другого, можно ли с ней разводиться? То есть это проблема, которая беспокоит наших депутатов сейчас. Мені так подобається, от вони тільки виїжджають кудись на територію, де з кожного утюга не лється російська пропаганда, і вони одразу, типу, як просинаються. От ви ще побачите цей момент, коли впаде їх режим, і всіх цих пропагандистів або розженуть, або там, я не знаю, позакривають по тюрмах, і телебачення стане більш-менш децентралізованим. Я не говорю, що повністю зникне пропаганда, але будуть і там телеканали, які будуть, як і раніше, колись було на Росії, висвітлювати іншу думку, транслювати іншу позицію. То більшість людей, вони наче дупляться, вони такі, типу, як від впливу цих вишок прокинуться. І вони почнуть говорити там, і зачем ми це зробили, зачем нам этот був Донбас, зачем ми полезли в Україну, та-та-та-та-та. От не дайте їм тоді спуску. Не дайте їм тоді спуску, ви маєте пам'ятати, що вони зробили. Ось бачите, вона, знаходячись в Росії, там щось одне розповідала, виїхала в Лондон, я все остальное вже хорошо, я просто не в курсі. Вже починається оця.
Ну, я не знаю. Я реально какая-то, видимо, недалекая. Це позиція, типу, так, це я щось недалеке, а насправді це ж іносказательно означає, що це ви там недалекі, а я розумна. Ну, то есть, видимо, все остальное уже хорошо, я просто не успела прочитать. Наверное, так. І ну я так розумію, вона не збирається повертатись чи що? Так, вже там побуде? Ну, добре. Віксі 3 шістки. 1,4 мільйона читачів. Вікторія Рахматуліна. Я пам'ятаю її, вона постійно продавала курси, як ковтати продовгуваті предмети. Почекайте. Не якась дирка в спині, чи що? Так іпотечна ставка вже більше, ніж 30%. То треба в 2 рази його так скласти тепер, бо він не тільки там за довжиною подовжується, але й за шириною. До речі, ось дуже багато хто нам пише в коментарях, дорікає, що чому ви там висміюєте, як на Росії все погано, а ось у нас там і гривня теж там нестабільна, і там ще щось, купа якихось моментів. От насправді, якщо там говорити конкретно про іпотечну цю ставку, то у нас є програма «Є-оселя». Нею можуть скористуватись більшість людей, і за нею, здається, 7% ставка. Ну так, від 3 для військових і ще для якихось категорій громадян, і 7% для всіх інших. Ну, думаю я, що от зараз ми бачили 25%, недаремно вона саме цю цифру взяла, мабуть, зараз десь так. Але я чув, що вже фактично за рахунок якихось скритих додаткових комісій там вже натікає і 30%. Це автоматично означає, що 30% це річних, це не на 30% здорожчає ваша там квартира, яку ви берете в іпотеку, це 30% річних, і, як ви знаєте, іпотечні ці кредити, вони там розраховуються на якийсь довгий термін, 10 років і більше. І відповідно, якщо використати кредитний калькулятор, просто загуглити кредитний калькулятор, спробуємо розрахувати, наскільки здорожчає квартира, якщо взяти її під 25% річних. Отже, термін кредиту. Візьмемо 15 років, 180 місяців. Сума кредиту, ну, наприклад, $100,000, щоб не плутатись. Відсоткова ставка 25% річних. Комісії банку 0,00. Дивіться, за розрахунками кредитного калькулятору, здорожчання складе за 15 років $188 634. Тобто ви купуєте квартиру за $100,000, а виплачуєте $300,000. Ось вам результат 25% іпотечної ставки. Тож, розумієте, це правильно. А ми дивимось сторіс далі. Шановні, саме час поставити закусенець догори цьому випуску та піти на Дурнів-шоп перевірити, чи є в наявності такі прекрасні худі. Бо останнього разу їх не було. Може, довезли. А новорічні свята дуже близько, поспішайте, бо всі товари розбирають дуже швидко. Ми маленький магазин, що ми можемо зробити? Потрібних вам розмірів може вже не бути в наявності. Тож, переходьте на durniv.shop та обирайте. А у нас бешенство Машки. 24,7 тысяч читачів. Мария Капшукова. Здесь вы найдете магические свечи. Да, ну мы с мужем сколько раз подряд в конкретном видео заходили, вот смотрели китайские автомобили, честно, мы садились, вроде бы все подходим, блядь, но нет, не то, да. Не знаю, почему, вот я, видимо, привыкла к европейским машинам и, в принципе, хорошего бизнес-класса, да, машины брать. Понятное дело, там не Майбахи, не Роллс-Ройсы, там, но, в принципе, бизнес-класс, да, и я всю жизнь на бизнес-классе ездила, там у меня и семерки BMW были, и Мерседесы купе были, ну и также сейчас купе у меня. Так, купе, оця шафа в коридорі.
Насправді з цієї історії з китайським автопромом виграли виключно китайці, бо я дуже цікавлюсь темою автомобілів, дуже багато контенту споживаю на цю тему і можу вам сказати, що вже десятки разів перевіряли ціни на китайські машини в Китаї значно нижчі. І умовно, якщо ти купуєш Audi в Україні офіційно і ти купуєш Audi в Німеччині, то дуже вирогідно через податкову систему, що в Україні ще буде дешевше вона коштувати. З якимись європейськими країнами, з Австрією, наприклад, або там з Нідерландами, буде точно у нас дешевше, не дивлячись на те, що у них там немає кордонів, це всередині Євросоюзу і так далі. А з китайськими машинами, не дивлячись на те, що вони, типу, наче союзники, у них там спільний кордон і так далі, так не працює. Причому не те, що так не працює, а там прям в деяких випадках більше, ніж 2 рази дорожче. Плюс зараз ви бачили, курс рубля стрімко падає і, відповідно, курс юаня зростає, і ці імпортери, вони закладають можливі наступні зростання курсу юаня, і ці китайські машини ще дорожче стають. Виходить так, що росіянам продають по цінам Шкод, по цінам Ауді, по цінам Бех, по цінам Мерседесів китайські машини, які фактично коштують в 2 рази дешевше отут в Китаї сусідньому, скажімо. І ми маємо з цього кайфувати, бо їх таким чином цілу країну наживаються на цих лохах. Поки вони мовчазну підтримку дають Путіну за СВО, за війну і за все інше, ними користуються просто як стадом баранів. Це факт. Маєте це розуміти, і це приємний факт. А у нас... Малинка ЮВ. 4266 читачів. Юля, похудение, юмор. Рубрика No Name. Показываю свой путь похудения с 86 до 55. В однушке с 3-леткой и мужем-юмористом. Блин. Подпишись со мной, можно весело похудеть. Закрыть водительское окно на 90%. Извините, повторите еще раз. Закрыть водительское окно на 90%. Еще раз. Окно закрой, блядь! Извините, я думаю, я еще не понимаю. По-моему, мне холодно. Можешь окно закрыть? Извините. Да ничего страшного. Окно закрой, пожалуйста, будь так добра. Так гораздо теплее. Может, все-таки договоримся и закроешь водительское окно, пожалуйста, по-братски. Пожалуйста, по-братски. Давай раз на раз выскочим, будет? Повторите, пожалуйста. Окно закрой, пожалуйста. Нет результатов поиска. Уточните адрес. Хонь, блядь. Я пропустил. Что вы сказали? Окно закрой! Окей. Спасибо, блядь. Всегда, пожалуйста. Насправді голосові ці помічники на моїй пам'яті жодного разу ні в якій машині нормально не працювали, але в цілому це стрьомно, розумієте? Це машина, ти на ній можеш швидко їхати. Окей, там в заторі стояти, це ще півбіди, але якщо ти будеш не їхати, я не знаю, 130 км на годину або навіть швидше, у тебе просто не затягнути якийсь тормозний шланг, вона може загорітись на ходу. Ну це я не знаю, вони просто приречені в цих машинах. Причому це фактично відбувається десь масово, десь тільки 2 роки. І от якраз зараз ми вступаємо в такий проміжок часу, коли вже масово стане зрозуміло про якість цих машин, і мені здається, це буде дуже цікаво. Знову ж таки, в Китаї є якісні китайські автомобілі, але через те, що імпортери вже звикли накручувати ціну в 2 рази, вони їх не привозять, тому що це буде взагалі там по 100 тисяч машини будуть коштувати, і люди ще не готові за це платити. А вони беруть якусь тачку за 15 тисяч доларів, накручують її до 30, виглядає вона наче як якась там Шкода Октавія, або Volkswagen Passat, або ще щось таке. І фактично люди за 30 тисяч їздять на машині за 15 з відповідною якістю і надійністю. Я навіть не знаю, що це за машина у нього. Exit. Мені здається, це якась прям. О, на Alibaba можна купити. Вау. Це Cherry Exit називається машина. Ось. Такого не бачу. Це схоже насправді, за форматом. Якщо одну купуєш, 15 тисяч доларів. Якщо 3-4, 13 тисяч доларів. Якщо більше 5, 10 тисяч доларів.
10 тисяч доларів! Відповідно, імпортери купують, я думаю, що якщо там більше 50, то там 8 тисяч доларів. Так, а що це за модель? Давай подивимось тепер, скільки вона в Рашці коштує. І ось схожа якась, знову ж таки, машина, 3 мільйона рублів. Це от за останнім курсом трошки менше, ніж 30 тисяч доларів. А там вона коштує 10. Якщо от на Alibaba купувати, ну ви розумієте, що можна, в принципі, пошукати якийсь більш прямий контакт, ніж сайт. Отже, не дивно, що воно потім все сипеться, ламається і загорається на ходу. Шановні, цей день настав. Ми обіцяли вам, що в цьому випуску ми проведемо розіграш і з'ясуємо, хто серед тих, хто донатив на термобілизну, виграє цей чудовий iPhone 16. І ось прямо зараз в цій студії ми провели розіграш за допомогою Монобанку і з'ясували, що перемогла ось ця людина. Вітаємо! Дякуємо всім, хто долучився до збору. Він йшов значно менш енергійно, ніж зазвичай. Я розумію, люди втомились, і я вже, знаєте, трошки зневірився і пішов з протягнутою рукою до своїх друзів. І хочу окремо подякувати Володимиру Носову. Це засновник криптовалютної біржі WhiteBit. Він задонатив 10 тисяч доларів на термобілизну. І Михайлу Рогальському, він співзасновник Монобанку, він задонатив 500 тисяч гривень на термобілизну, бо побачив в сторіс, як я жаліюсь про те, що збори повільно йдуть. До кінця цього року, я думаю, що всі наші запити на термобілизну ми забезпечимо. Ще раз хочу звернутися до військових, які хочуть отримати безкоштовну термобілизну. Звертайтесь до 333 Foundation або до Олександра Боробошка, волонтера, який допомагає нам розподіляти, відправляти, саме обробляти ці запити і відправляти термобілизну. Наразі за допомогою донатів нашої аудиторії, цих величезних донатів наших друзів, здається, всі наші запити закрили, але я думаю, після сьогодні їх буде ще значно більше, тому відкриваємо новий збір на термобілизну. І на цей раз ми хочемо розіграти дуже потрібну в будь-якому господарстві річ. Це EcoFlow на 2 кВт. Дуже потужний EcoFlow, від нього можна підживити холодильник, навіть пральну машину, посудомийну машину, вже не говорячи про якусь дрібну техніку, таку як комп'ютер, ноутбук, телефон, роутер, будь-що. Насправді це така штука, яка дозволить вам бути енергонезалежними в вашому господарстві. Отже, ми розігруємо, це конкретно наша, ми нею користуємось в студії, коли у нас теж вимикають світло, як і у всіх. Користуємось нею, але розіграємо таку нову, таку саму. Які умови? Умови такі, як і завжди. Треба задонатити якнайменше 200 гривень. Це один квиток, один лотерейний квиток, одна можливість виграти EcoFlow. Донатите більше, отримуєте більше шансів. Якщо донатите не з Монобанку, не забувайте вказувати свої реквізити, щоб ми змогли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Тож бажаємо всім успіхів і не забувайте, якщо вам холодно, коли ви йдете по вулиці, йдете по своєму місту, по Києву або ще десь, може ви за кордоном, якщо вам прохолодно взимку, уявіть, як холодно нашим захисникам та захисницям, які знаходяться на війні, які знаходяться в окопах, які знаходяться в бліндажах, які знаходяться в посадках і так далі. Там як холодно. Тому термобілизна – це найменше, що ми можемо зробити, щоб трошки покращити їх стан. Долучайтесь до збору. Бажаю успіхів і бажаю всім нам найскорішої перемоги. Леся Апанасенко. 2699 читачів. Фітнес-тренер. Онлайн Белгород, Краснодар. Тренер з фітнесу приїхала в Краснодар і сразу купила квартиру. Може, так і планували. До чого тут це? В 100 метрах от магазина, где я находилась, загорелась парковка машин. Охренеть. Если честно, я в магазине чуть не умерла. Мне показалось, что у нас просто вышел оттуда, и вот что-то горит. Самая жесть, как я бежала домой с мыслями, жив ли мой брат. И я это к тому, что эта ситуация как будто дала сбой в моей нервной системе. Что за ситуация осталась там в Краснодаре? Посмотрела новости, ложусь на ресницы.
Отак. Приползла на бровях. У меня начинается нервный тик. Олени. Оце? Мастер говорит, что с тобой. Да с тобой. И вот недавно я посещала мастера по ресницам. До этого как раз ехала в такси, читала вот новости. В Белгород вбился беспилотник, что-то там произошло. Что-то там произошло. Может, свадьбу снимали, мавиком крутились вот, и врезался. Что-то произошло. У меня вот какие-то сразу мысли, вот этот негатив. Негатив какой-то. Вспоминаю, кто там живет из знакомых, кому звонить, спрашивать, все ли нормально. И просто ложусь, у меня там начинают делать. Что-то там бах, двери. Либо где-то в подъезде, либо у кого-то что-то бахнуло. У меня все как, не паническая атака, а вот я вот так вот, как шуганая. Может мне вылить воск на голову или как там испуг полечить, я уже не знаю. Ну так, це може допомогти. Мне мастер говорит, типа, что с тобой? Это просто дверь бахала, что ты так боишься? Конечно. Что с тобой, блин? А у меня нервный тик начинается. Так і живемо. Шановні, ви, я думаю, вже зрозуміли, що це була прелюдія перед вашою улюбленою рубрикою «Белгород». Спиш? Бонс! 22,3 тисячі читачів. Дар'я материнство агент. Рилс Белгород. Стальная мама Белгорода. Альфа для своих. Ну, просто шик-блеск. Я, что могу сказать? Классно, а я прям в центре. Ты, блин, Рилс, микрофон не закрывай. Красота. Ой, боже. Не открывается, ты представляешь? Ракетная опасность, дверь открыта. Спасибо. Ой. На Росії? Як таке могло статись? Козлы. И бежать некуда, понимаешь? Ох ты, блин. Белгород, ти що там, спиш? Інеса Ракета, 7568 читачів. Інна Калюжна, Хімера, Белгород. Звідки вони понабралися, білгородці? Чего себе? А что, собственно, происходит? А що ми зашокали? Блін? З прикладу Курської області і Суджі ми знаємо, що від вибухів на вулиці до «Слава Україні», героям слава, буквально 2-3 хвилини відбувається. От тільки що бомбили, тут же зайшли наші всі одразу. Тобі, хлопчики, добрий вечір, як ваші справи, будете пиріжки. Коріння в тобі просинається. З кожним вибухом воно, якось пробуджується в тобі. Вы что там, что ли? О, бачиш, треба ще раз бахнути. Російський демон бере верх. Что такое вообще? Давно такого не было, и вот опять. Це була ваша улюблена рубрика «Белгород». Спиш? Раптом ви побачите щось ще таке, що говорить про те, що в Белгороді не сильно вони сплять. Надсилайте нам от сюди, до Діми Шибаєва. Нура 5341. Аня Хавка. Матрица, розклад в ТГ, соцруд, треш ТГК. 20 тисяч читачів. Привет, ребята, извините меня, пожалуйста, за мой вид. Сегодня я хочу вам рассказать то, как меня в очередной раз предала моя мать, которая сейчас находится на войне. Мать отправляет голосовое и говорит: вот тут на войне у нас есть много ребят, они очень хорошо зарабатывают, они ищут девочку, чтобы там с ней пообщаться, возможно, на какие-то им фотографии, то есть скидываю, извините еще раз за мои ресницы. По які фотографії? Типу природи чи щось таке? Мається на увазі, там, може, якісь спортивних тачок, фотографій, може, на війні там зайняті, вони, хочуть щось дивитися, якийсь контент в цьому плані. Якісь тварини, африканських слонів можеш покидати фотографії. Це що? Военному, ему где-то от 30.
лет. То И что такое? моя мама дала ему мои контакты. Мне 17 лет. И этот военный мне написал. То есть, понимаете, человек, который защищает нашу, страну, написал мне, 17-летний. Пишет мне: привет, мне твои контакты дала твоя мама. Я не розумію, мама влаштувала бізнес, такий невеличкий сімейний бізнес в Європі. Пекарня, там якийсь ремонт одягу, прокат автомобілів. Сімейний бізнес на Росії. Мама продає у дочки. Да, що вона сидить, блін, руки сохнуть. Возможно, он заплатил моей матери, чтобы она дала ему мой контакт. Я уже молчу про то, что меня предала вся семья, и я единственная из семьи осталась адекватным. Потому что я считаю это ненормальным. Моя семья считает это нормальным. У нас вот есть мальчики, ну какие, так вот скажем, лет 20-30. Я ще такого не чув. Я собі. Я смотрю, сколько бабок они просаживают, да? Ну реально, блін, бабки повз родиною йдуть. У всех есть денежки, они получают очень хорошие зарплаты, ну как хорошие, за 300 штук у них вот такие деньги. Прикинь, це. Вот, и они, смотрю, сколько там просаживают денег. То есть для того, чтобы как бы там, посмотреть, что, грубо говоря, там грудь и т.д. и т.п. І т.д. і т.п. Посмотреть грудь і т.д. і т.п. А я не розумію, куди вони просаджують ці гроші? Їй можу. Це у мене слів немає. Вот, и, ну, типа там могут куда-то сводить, могут на 2-3 дня там приехать. Ну, я смотрю, чтобы они на характер были нормальные, там, да, и не обижали, там, и с головой у них это. Если они тебе будут писать там где-то и будут говорить: не, мама твоя дала, там, да, чтобы общаться, вот, чтобы ты знала, что с них можно поиметь. То есть, Я теж такого не бачив. Ого. То в неї мама на війні, да? Я так зрозумів, щось вона, може, якийсь там медик чи щось таке. І вона торгує своєю донькою. Прикольно. Всем пока, мне все. Крем, кстати, вот такой классный, да? Крем супер, да. Змажеш їм собі жопу. Це якусь копійку теж сім'ю можна заробити. Мішаня, 29,8 тисяч читачів. Михаил Олещенко, OnlyFans продюсер. Плохая новость. Из украинского посольства 2 года делают дочке паспорт. А мусора мне сказали: либо ты улетаешь, либо ты уезжаешь. Плохая новость, что мы не можем полететь в Таиланд, к сожалению. И вообще мы никуда не можем полететь, так как у Софии нет паспорта. Ей уже 2 года будет. Юля решила делать украинский паспорт. Но я, в принципе, не против, потому что русский как бы сейчас... Я думаю, що ти б сам би хотів собі український паспорт. Бо російський паспорт – це, якщо тобі не плюнуть, то просто десь можуть раптом розвернути. Русский как бы сейчас не самый яркий, так сказать, да? Так сказать? И, блядь, с украинского посольства, кто там их по-другому не назвать. 2 года нам делают паспорт. 2 года. Шановні, хто дотичний до українського посольства, про яке він говорить, тут справа в тому, що якась наша не дуже свідома громадянка затусила з цим, як він сам виразився, і народила, я так розумію, від нього дитину, і тепер намагається отримати український документ. Бачите, в їх родині не сильно прийнято поважати нашу державу і наше громадянство і співробітників нашого посольства. Тому, якщо хтось розуміє там їх прізвище і з яким посольством вони мають справу, донесіть, будь ласка, цю інформацію до співробітників. Може, і не треба їм отримувати українське громадянство для дитини, бо з таким батьком дитина буде зростати, мені здається, в не дуже правильній атмосфері, будуть використовувати всі позитивні моменти від українського громадянства, при цьому ненавидіти Україну, все українське і українську культуру. Ну, ви розумієте, про що я. Тому, думаю, буде краще, якщо дитина отримає якесь інше громадянство, наприклад, нікчемне російське, і залишиться жити на Росії. Ну, 2 года, ребят, можно было пешком уже дойти до Киева. Так дойди. Ти ж йдеш кудись, блядь. Приходь, розкажи, як треба працювати. Ми тобі пояснимо, в чому проблема була. Ладно, вопрос. Кто может записать русское консульство? Есть в Барсе дельцы, умельцы? Может, пошури как-то еще русский замутить, паспорт, испанский? На любую ситуацию у него паспорт есть. Россия выиграла, русский, Украина выиграла, украинский. Так, Росія може виграти тільки защику, тому краще оформлювати саме цей документ. Він що думає, що зараз іде боротьба за те, що якщо ця війна закінчиться на умовах Росії, то одразу всіх росіян полюблять по всьому світу. Типу, блін, ми так помилялися, такі класні, приїжджайте. Супер, не думаю так.
Шаман. 491 тисяча читачів. Шаман. YouTube заблокировал твой канал, а в скором времени Россия заблокировала весь YouTube. Була ж це вже щось вони там навіть цей мітинг влаштували. Згадую ту досі. Ты выпускаешь новые клипы. Достаточно ли тебе новых площадок, где ты сейчас их размещаешь? Ну, знаете, у нас у людей есть голова. Головой обычно люди думают. И когда случаются какие-то моменты... Микромоменты, чи що? Какие-то трудности, всегда можно найти выход из положения. А оця журналістка, вона, типу, ночує в солярії. Вона ще просто на фоні шамана, ну, дуже контрастує. Мы сделали и презентовали клип «Душа нараспашку» на американском посольстве. И мне кажется, что это было очень ярко, и это увидели сразу все, не только во всьому світі, ну і за рубежом, виходить. Мені здається, що шаман, він якийсь вже збитий льотчик. Він фактично, в нього так, супер завірусилась, якось прийшлась ко двору ця пісня «Я русський», але ми ж вимушено дивимось дуже багато російського контенту і готуємось до програми. Я не бачу просто, щоб люди там якісь інші пісні його співали. Є в нього якісь такі відомі ще пісні. Тобто це така класична історія, людина одного хіта, і цей хіт, він вже згасає. А у нас... Аріна Хіл. 50 тисяч читачів. Аріна Хіль, б'юті-блогер. Новичок? По вопросам сотрудничества в Директ. Краснодар. 2 октября я решила побрить себе лицо. Через месяц у меня выросла щетина на подбородке и на сокумных складках. Це бьюти-блогер? Я не знаю, чем ее убирать. Я пинцетом пользовалась долбаным, у меня ничего не получается. Через 2 дня вырастает. Еще 4 миллиона человек к этому призвала. Почекай, а що вона зробила? Вообще не трогайте пушок, просто примите его в себе. Не брейте себе лицо. Я выгляжу как мужик, если на цвет посмотри. Да, всі чоловіки так виглядають. Що це за чувак? Блін, це чувак якийсь. Вибач, хотів показати цю б'юті-блогершу. Пожалуйста, напишите в комментариях, что мне делать. Пожалуйста, не брейте лицо. Ні, ну там же ж історія в чому, що типу з'явився, завірусився оцей спрей, що у дівчат на обличчі, та й у чоловіків, мабуть, теж, хоча я не впевнений, є типу дуже таке непомітне світле волосся. Я не знаю, це з заходу пішло, чи може це в ГУР наш розробив. Ну, коротше, якщо попшикати цим спреєм, якось сильно починає видно це волосся на обличчі, і вони його собі голять. А з волоссям же, наскільки я розумію, така штука, що якщо ти починаєш його голити, воно міцніше виростає. Більш міцне таке волосина оце вилазить. Вже чорна. Ну, відповідно, ось вона поголила, в неї тепер щетина росте. А брова? Брова, як ти бачиш, не можна. Ель Еліл. 327 тисяч читачів. Ельвіра Боровкова, тупа. Смотрите, какая красота, да? А вы знали, что я быдло, а вы челядь нищая? Теперь знаете. Меня очень обижает одно высказывание, мнение, философия, называйте как хотите, которое оскорбляет еще и мою аудиторию. А для меня моя аудитория – это как мои друзья. Заключается она в том, что крупные бренды правда считают, что эстетичные аккаунты, пафосные, вылизанные, там более платежеспособная аудитория. А я быдло, и на меня подписано низкосортна челядь. Це абсолютно так. Ні, ну вона думає, що це саме пов'язано з оформленням аккаунту. А те, що це єдина людина з оцей 30 пиздиць в неї, знаєш, це приказки. Катилось там щось спочатку сосі, потім просі. Ну уж простите, вот такая я у вас. Не хожу на всякие эти пафосные блогерские ивенты, разряжаясь, как на последний праздник жизни. Стоишь там, торгуешь, пытаешься ко всем в жопу без мыла залезть, потому что чем больше блогеров на тебя подписаны, тем дороже стоит твоя реклама. А я решила вот так, со своей челядью, со своей нищетою подняться с нуля, еще вам всем показать козу в сарафане. О, козу в сарафані. Ну це, блін, точно якась прогресивна аудиторія сприймається. Знову ж таки, що в неї там з рекламодавцями, дуже прикольно, що вона виглядає наче й пороблено, розумієте? В неї, типу, проблеми з родиною, проблеми зі стосунками, в неї постійно там, от буквально нещодавно там була якась історія, що вона кудись прилетіла і там чувак не зустрів, кинув. Тепер її кидають рекламодавці, не дають їй там, хоча в неї там 300 тисяч підписників, наче немало, не дають їй доходу. Я вважаю, що це все тому, що вона собі дозволила казати про Україну те, що вона казала. І
і вищі сили наклали на неї якісь прокляття. І все. Тепер у неї все не працює, все не ладиться, все не відбувається, нічого в неї немає. А вона може тільки оце свої сесі потім просі і ридати, і упиватись тим, що вона якась невдала, недолуга. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розіграємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс або в TikTok та зазначте нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс та тіктоці отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. Цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом зовсім та тіктоком. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусення догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який змістовний коментар. Бажано, щоб там було 4-5 слів. Все, ви берете участь у розіграші цього тижня. Футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Галюн 1234. 441 тисяча читачів. Галюн, блогер, розвлекательний канал. Коллаген. Чтоб вот это все подтянулось. Бога тільки починає, да? Еще смазывать надо, вот так. Смазываете. Я так розумію, тут теж модні бренди не заходять на рекламу. Собака супер незадоволена, що ти в неї кістку забрала, вона гавкає, поверни назад вже, ти зараз її всю з'їш там. Я наче зараз почав розуміти собачу мову. Вона просто типу кричить «Поверни!». И поросеночек должен свойский быть. Поняли? Ого, типу як колишній. Прелесть просто. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орг хвилинка». Заставочка нова. А, новорічна? Та ну. Я так розумію, зробити ці брови, оце все на обличчі, воно дешевше, ніж зуби, так? Блін, ну класно. Требуется пополняшка на 30 рублей. Нужно угадать, что написано на моей новой сумке ручной работы. Какая гравировка. Це не в Бердянську відбувається? Таке колесо огляду якесь знайоме. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і гекає він, відповідно. И варианты ответов. Нужно зарабатывать. Все будет хорошо. Могу себе позволить. Ігорьок 1488-8. Всем удачи. Рандомным образом выберем победителя. А, рандомним прям образом? Блін, залітайте. Що там було? Я думаю, я не знаю, що там було. Там 3 варіанти. Яка гравировка? Треба вгадати. И варианты ответов. Нужно зарабатывать. Все будет хорошо. А, це варіанти гравіровок. А я подумав, що він це просто говорить, що типу він пояснює, що звідки в нього 30 рублів на поповняшку. Могу себе позволить. Я думаю, можу себе позволити.
Та не може цього бути. Ну це справжні зуби такі в них. Це як раніше в жувальній гумці в дитинстві було. Зуби Дракула. Та Діма, ну серйозно. Кондитеры из Краснодара Я подумав, що це якісь глісти там полізли з цього шоколаду. вместо дубайского шоколада придумали кубанский шоколад с макаронами. Их смешивают со сгущенкой, а затем заливают растопленным шоколадом. Говорят, очень вкусно. Вау! ДНР нет технологий, в ДНР нет технологий, постоянно пишут в комментариях. А это что такое? Зарядная станция для электромобилей, а? Бум! Светящийся пешеходный переход. Пешеходный переход есть! Вода самообслуживания. Касса самообслуживания, в конце концов. Завидуете? Завидуете молча. Це до кого він звертається? Мені просто цікаво, типу, до кого можна звернутися російською мовою, де такого не було кілька років тому ще. От просто, типу, хто має заздрити? Зарядна станція для електромобілів, каса самообслуговування, вода і пішохідний перехід? А, з підсвіткою, вау. Сосать Америка! Сосать Америка! Це слабше якось звучить цей голос. Сосать Америка. А где оно? А вот все вижу, оно вдоль летит. Сейчас кто-то просто выйдет из окна. Це саме те, що треба казати, коли кидаєш сміття з вікна. Сосать Америка. Всі думали, що я в ОАЕ. А де вона? Я ж бачу, що вона на пляжі десь стоїть. А ні, я в землі кайфую! Це ще всіх. О, консервований п'ятак. Я думаю, що їй можна було б так не морщитись, це вже занадто. Вона могла б звичайним обличчям подивитись, і ми б зрозуміли, що це непривабливо виглядає. Блин, ребят, это вообще какая-то бурда. Блин, как мне... Я не знаю, почему мне настолько противно. Ну так, звичайно. Це ж, блін, п'ятак свині, консервований в банки. Она с волосами. Смотрите, блин, видео не видно, волосы. Понимаете, что-то... Давай! Блин. Я не знаю, що огидніше. Ну просто, Дім. О, з волосами. А, не з волосами, фу. Ну як інша цивілізація якась. Ми просто як в зоопарк ходимо на них дивимось. Багато хто пише в коментарях, нащо ви їх дивитесь, треба про них забути. Ні, мені здається, не треба про них забувати. Подивіться, які вони забавні. Я не знаю, либо это у меня в голове эти поля противные есть, но это обычно желе, обычно жир. Все, короче. Ну цяпнула цю штуку, зараз по підсвіченому переходу пройдеш туди-сюди і знову все нормально. Все, ребят, с вас подписка, все, я всех люблю. Це коли бігунок в кінці стоїть, це що означає? Закінчили сторіс вже? Мабуть, що так. Ну, чекай. Блін, реально, у нас закінчилися сторіс. Тож за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава нації! Смерть ворогам! Молодець. Ну а з вами до зустрічі. Па-па!